29 червня о 7:00 у нашому місті відбудеться презентація першого альбому дніпровського гурту «Дестерс». Обіцяють запалити кожного хітами, драйвовими та закохати ліричними композиціями хлопці. А сьогодні ми маємо унікальну можливість поспілкуватися з гуртом та дізнатися першими про цей перший альбом, яким він буде. А в мене вже є квиточки, я точно піду, тож до зустрічі на концерті. І в нашій студії вже з'явилися дуже гарні хлопці. Так. Денис та Роман Черечичі, музичний колектив «Дестерс». Доброго ранку, хлопці. Доброго ранку, всім ранком. Але це ж не всі учасники, я так розумію. Так, так, нас сьогодні двоє. Наш басіст в Чехію поїхав, там по відрядженню. Ну і барабанщик, якби без басіста, теж не то. Тому ми вирішили вже так вдвох завітати. Ну добре, що ви з нами. Тож розкажіть детальніше про перший свій альбом, як він виник і з чого все розпочиналося для вас. Ну це така довга історія, тому що цей перший альбом довжиною в життя. Так, десь роки три, так, ми його вже пишемо, збираємо. Насправді, ну, із-за того, що багато різних справ розпиляєшся, то дуже якби було непросто зробити це, записати наші пісні, які ми і разом і писали, і музику придумували, аранжування. Ну, у нас нема таких крутих там вчителів, якогось там, не знаю, Потапа чи хто, якогось там продюсера, який би нас так штовхав, доводилось це робити самим, але ну, ми це зробили, і ну, я думаю, це буде такий гідний рівень, як для першого дебютного альбому. Ну, нам він подобається. Це думаю, дуже добре. Маємо надію, що і нам сподобається. Давайте почуємо його, ваш альбом. Заграйте нам якусь композицію. Так, ну ми зіграємо в акустичному форматі, звісно, наші пісні там в роковому. Це цікаві, так? Да? Так, але зараз така як демо-версія того, що буде. Такі... Перша пісня називається «Біги на небо». Це з нашого раннього творчості. Бывает, что устал от жизни, все дни текут одной струей, воюют в голове все мысли, не можешь найти ни одной. Бывает, что всего хватает, есть деньги, связи и семья, но жизни полнота бывает только когда сияют небеса в глазах. Беги на небо, сердце лишь возьми с собой. Беги на небо, в новый мир глаза открой. Беги на небо, вспомни, кем ты создан был. Беги на небо, там тот, кто вечно тебя любил. О-о-о. А может иногда бывает, что виноваты все вокруг, обида сердце наполняет, и не поймешь, где враг и друг. Бывает, что и не бывает того, что нам хотелось бы. И как нам жить, никто не знает, лишь тот, кто жизнь нам подарил. Беги на небо, сердце лишь возьми с собой. Беги на небо, в новый мир глаза открой. Беги на небо, вспомни, кем ты создан был. Беги на небо, там тот,
буду вечно тебя любить. Вечно тебя любил, я вечно тебя любил. І лунають аплодисменти там поза камерами у домівках наших глядачів. Хлопці, ну це дуже круто, класно. Якщо такий буде концерт, і ще більш драйвовий, то я не знаю, які можуть причини, щоб туди не піти. Розкажіть, є таке питання у Фейсбуці, яке ви задавали своїм підписникам. Скільки ж композицій буде у вашому альбомі? Чи це можна розказати цей секрет? Та я думаю, вже можна. Ну, да, там же ж нічого не розігрується. Да. Скільки? Ти скажеш? Давай, ти хоч щось скажи. Ну, планується, щоб було 11 пісень повноцінних. Ну, може, ми ще додамо якісь там бонуси. Але... Як у бумбокса, 11 композицій в альбомі. Ну, раніше було. Да. Ну, от це так вийшло просто. Ну, так, то ще вдалося накопичити. Ось. Тому так. І деякі композиції на біс. Що будете виконувати на біс? Ану, розкажіть нам секрет. Чи є вже програма? Програма є. Ну, можна так анонсувати, те, що буде трохи патріотичної програми, тому що це якраз буде після Дня Конституції, вихідний. Тому хочеться, ну, трохи, щоб ми могли... Класти усю душу. Так, так, і більше ще полюбити нашу країну, полюбити Україну і якби... І... Трохи, тому що ми завжди в нашій творчості стараємось якісь патріотичні меседжі нести. Тому що ми ж українці, і нам треба якби... Це дуже добре. Хлопці, ви так гарно співаєте, гарно граєте. А де ви навчалися? Чи ви самі навчалися цій справі музичній? Ну, так більше самоучки, так? Ну, так. Да. Да. Спочатку я почав там щось... Ну, в мене друг був, який грав, так і мені подобалось. І загорівся, взяв гітару у нас, а, якась я там... Я його відмовляв, казав, там, ще все. Це дуже складно, це нереально, це треба все життя там вчитись, з малечка. Але... Ну, я знайшов якусь радянську гітару, там струни були всі ржаві. Ну, просто знайшов деякі, там, ну, друг показав, як акорди брати. А потім, дивлюсь, і Рома почав також, і зараз він набагато крутіше грає. Ну, що я вже просто на іншу стежку пішов. Так, я вже почав вокалом займатися, а він просто тепер гітарист набагато. Музика перемогла. А як організувався ваш гурт? Як ви приєднали до себе, ось, власне, ви два брати, приєднали до себе інших учасників гурту? Ну, у нас от так вийшло, що у нас друзі були, це і, ну, і є. Які... Ну, спочатку нас запросили, ну, до гурту. Існуючого вже. Ми там грали, ну, було круто, але якось, ну, так, коли, да, буває просто, що це як, ну, для себе, просто там розважати, ну, розважання, да, таке. Але, ну, потім там хтось пішов, хтось прийшов, але, ну, зараз вже такі, майже 3 роки, здається, ми, ну, таким складом, як є, ось, і, ну, вже більш такі серйозні наміри. От, в нас триматися разом. Залишились ті, хто хочуть, ну, щось серйозно робити, ну, не просто для себе грати, а якби йти в люди. Випускати альбоми, давати концерти, молодці. Ну, назва альбому «Дестерс», ми знаємо, що це певна абревіатура. Розкажіть про це. «Дестерс», ну, це виникла, це от Рома придумав цю назву, ти тоді розкажеш. Ну, така давня історія. Їхав якось, я, ну, не пам'ятаю, побачив, ну, просто такий напис на якомусь рекламному банері, чи де, не пам'ятаю, що це було, там, руйнуємо стереотипи. І я так, ну, думаю, та це ж, ну, про наш гурт. Ну, тому що в нас, ну, такі цінності, ну, і наші пісні наповнені таким сенсом, що, ну, якісь стереотипи в людях вже склалися, ну, в думках, да, в суспільстві, і, ну, і ці стереотипи, ну, не грають таку, ну, не дуже впливають, ну, на наше суспільство. І тому ми хочемо якось, ну, привнести щось, ну, хороше, добре,
щоб ну, наш світ став краще ну, через ці пісні. А для цього треба руйнувати погане. Да. Тому що, щоб збудувати щось нове, треба зруйнувати те погане, що ну, в людях будувалося довгі роки. Та й нас самих також. Тому десь зараз і в нас руйнує якісь так. Стереотипи, які вже. Тож, як народжуються твори? Я так розумію, чи є у вас лідер? Чи ви такі два окремі лідери? Один там з приводу текстів, один з приводу музики? Ну і так, так часто буває, да, що я там переношу якусь там мелодію, Рома каже, та все це погано звучить, і придумує своє все там музику, мелодію, якби перероблює. Ну у нас так, да, якось. У когось там була натхнення, він там написав текст, там, хтось там, в когось є талант більше до музики, він там написав. Ну, от, ну стараємось в команді, всіх так. Долучати, щоб командна робота була, тому що, ну, якийсь час було, що я там все на собі ніс, і мені це не дуже подобалося, тому зараз, якби, стараюсь, щоб кожен брав якусь відповідальність, була командна робота, тоді, якби, це, ну, я бачу, що гурт стає ну, набагато гарнішим, прикольнішим, коли кожен якусь свою лепту вносить. Стараємося, щоб не було одного лідера, який там всіх за все змушує усіх, давайте так. Робити співати щось. Під свою дудочку. Так, так. І насправді всі ми знаємо, що через такі спірні моменти народжується істина, народжуються справжні хіти. Чого і вам бажаємо. І хто ваші кумири? Можливо, ви чимось надихались там з-за кордону, якимись композиціями. Розкажіть про це. Ми часто ну, слухали різну рок-музику, так і з закордонських. Також, ну, я думаю, всім відомі там Nickelback, Linkin Park, там всякі. Лімп Бізкіт, на чому всі ми зростали там. Ну а потім якби наші українські гурти, там, ну, Океан Ельзи, там Скай. Це ті, хто ну, нам подобається. Оторвальд, ну також от Нутекі. Да, ми тому, більше почали на них ну, дивитись, тому що це наші хлопці. І, ну, і цікаво, як в них це вийшло, да, як вони цього. Да, тому що в Америці свій шоу-бізнес, а у нас зовсім інший. Тому якби, в нашій атмосфері, в нашому суспільстві. Ну да, і український музикант він потребує підтримки, да, тому що ну, ну, не завжди це якось так ну, легко робити. Бачимо, що до нас завітали професійні музиканти, люблять дуже професійну, якісну музику, орієнтуються і на українських музикантів. Тож, хлопці, можливо, ви нам ще раз заспіваєте якусь, може, ліричну композицію, як привітання для усіх наших чарівних жінок і дівчат. О, ну, спробуємо, така лірична так буде пісня. Але, ну, про те, що можна починати все спочатку, навіть якщо ти десь там щось облажався, помилився. І ти можеш почати нове життя. Навіть якщо на фітнес вже хочеться з понеділка, і вже це другий, третій рік, але все одно треба ну, брати себе в руки і починати нове життя спочатку. Наче себе не відчуваю. Іншим рідний собі чужий, самим собою не буваю, з думок я різний створений. Я зранку в дзеркало дивлю. І ким сьогодні буду я? На себе маску одягну, буде хай нове ім'я, нове ім'я. І ким би не був я, усюди пустота, велазно за собою мене так.
свята, до світла хочу я. Двигається метушня, нарешті я знайду своє нове життя, життя. Душі надія ще жива. До світла йду я, мов сліпий. Настане ще нова глава. Не буду я роздвоєний. Там чекати хотів на чужу брехню. Там знаєш ти свого творця. Мажорний там мотив кричу, чує край його земля. Вся земля. Усюди пустота велазно за собою мене та сліпота. До світла хочу я, двигається метушня. Нарешті я знайду своє нове життя. Життя. Знайду нове життя. Життя. Оплески, запам'ятайте, що 29 червня, вже наступної п'ятниці, у нашому місті відбудеться презентація дебютного альбому гарних хлопців, які у нас у студії були. Це Денис і Роман Черечеч, і взагалі вони є представниками музичного гурту «Десерт». Запам'ятайте їх, та я маю надію, що ми почуємо вже незабаром їх на міжнародних майданчиках. Я в цьому впевнена, бо вони класні.